19 січня центральними вулицями Дніпра віряни традиційно пройшлися хресним ходом до храму святого Іоанна Предтечі. На місці керуючий Дніпропетровською єпархією митрополіт Іриней провів святкову службу та освятив Дніпро. І після обряду дніпряни з ентузіазмом роздягалися до плавок та купальників і заходили у крижану воду. Охоче пірнали не лише дужі хлопці, а й сміливі дівчата. Ой, це великолепно. Ми перший раз вирішили спробувати. Це, ну, не передаю моє відчуття приємне. Страшно? Не страшно перед, а потім вже не страшно. Да, ми кожен рік тепер будемо це робити. Ну, як сказати, мурашки немножко так кусаються, а так нічого. Отлично. Очень хорошее ощущение, всем советую, классно. Сразу страшновато, а потом очень хорошо. Это первый раз или это уже? Не, я 12-й год. Да. В этом году 12-й год купаюсь, поэтому очень хорошо. Всем советую. Кто боится, не бойтесь. Всех поздравляю с крещением. Желаю всем здоровья, счастья, благополучия и всего-всего-всего самого хорошего в этой жизни. Верьте в Бога, будьте с Богом, будьте добрыми. І все буде всіх завжди добре. Слава Україні! В іншому місці на набережні Перемоги естафету підхопили медики лікарні імені Мечникова. Для них купання на водохреще – традиція довжиною в 7 років. Сьогодні в хрещенні, хто купається, стає наверняка добрее, стає краще і наверняка рождається заново. Весь колектив лікарні Мечникова сьогодні в котрий раз іспитують на себе цю традицію. З одною вірою, щоб завтра бути здоровіє. Святкували всім колективом лікарні. Збиратися почали вже після обіду. Заспокоюють, що про пацієнтів своїх у цей день не забули. Перед водними процедурами встигли попрацювати. З утра ми всі працювали. Я був операційний з утра. Всі провели обходи пацієнта, виконали основну роботу. І після роботи в 2 години ми зібралися для того, щоб зустрітися і зустріти такий праздник. Лікар повинен бути не тільки здоровим, але й подавати приклад здорового способу життя. Певні медики. Однак наголошують, готуватися до зимових пірнань треба заздалегідь. Занурювання без попередньої підготовки та із проблемами зі здоров'ям небезпечно. Якщо ж протипоказань нема, екстремальне купання принесе лише користь організму. Будь-яка стресова ситуація для організму завжди полезна. Тобто це виброс адреналіна, він стимулює всі захисні системи організму. І тому для тих людей, які, ну, не мають хронічних заболеваний, не имеют противопоказаний. Эта процедура очень полезна. Я считаю, ну, рекомендую всем присоединяться. Здесь и на хуторе, и в других местах будет сколько народа и сколько здоровья, сколько мы сами для себя можем пожелать. Всем желаю только одного здоровья. Здоровья, мира. И приходите не только в крещение, приходите на свіжий воздух своїми сім'ями оздоровлюйтесь. Ольга Дабаріна, Станіслав Пивонос, Дмитро Большак, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.